Мої вітання усім глядачам. Телепроект «Лінія здоров'я» в ефірі. З задоволенням представляю експерта сьогоднішньої студії Тетяна Бондаренко, лікар дитячий анестезіолог, педіатр. Вітаю вас, пані Тетяна. Вітаю, пані. Тема, яку будемо обговорювати наразі, дуже актуальна. І я б сказала, та, що на часі за актуальністю як для медичної спільноти, так і для громадськості. Скажіть, будь ласка, наскільки правець як захворювання є небезпечним? І чому саме зараз ми про це будемо говорити недаремно в цій студії? Ну, правець – це досить небезпечне захворювання. Лише варто сказати, що специфічного лікування від нього такого, як антибіотики, обільне пиття, так як ми рекомендуємо при якихось інших захворюваннях, від нього не існує. Дуже великий ризик смерті і дуже великий ризик ускладнень від цього захворювання. І саме основне, що може його будь-яка людина, як я кажу, спіймати, оскільки збудник правця досить багато років живе в зовнішньому середовищі. Стійкий збудник до факторів і тепла, і до холоду, і до висушування. І якщо людина не захищена, якщо в неї немає імунітету від цього, до цього захворювання, будь-яка подряпина, будь-яка ранка, яка часто зустрічається в нас в житті, може призвести до цього захворювання. Недаремно в студії сьогодні ми піднімаємо цю тему, адже на Вінниччині зафіксований такий, я б сказала, кричущий випадок захворювання на правець у 10-річної дівчинки, так, пані Тетяна? Так. Звідки ситуація взялась? Чому дитина захворіла? Ну, перше, діти є діти. Ми не можемо поставити в кришталеву капсулу і заборонити бігати, цибати, їздити на велосипеді, взагалі гратися. Виникла досить случайність, вона поранила пальчик на нозі вдома, потім, мабуть, бігала босоніж, і збудник правця, скоріш за все, десь у дворі попав в цю ранку. Але сама основна причина, чого розвилось захворювання, дитина була не вакцинована, не було жодного щеплення. І тому, безумовно, збудник попав в організм і розвинулась досить важка форма захворювання. Тобто, от у цієї дитини захворювання розвилось дуже швидко, і ті прояви, які побачили лікарі, коли дитину достали, ставили в лікарню, вони вже вказували на дуже важкий перебіг. Давайте зараз вже так покроково для батьків, які нас уважно слухають. Деякі батьки в силу своїх певних таких переконань, чи то релігійних, чи інших песимістичних, я б сказала, переконань, відмовляються робити щеплення дітям. Скажіть, будь ласка, от які симптоми насторожили батьків в цій дитині, що вони звернулись до фахівців уже, розуміючи, що вдома не нададуть допомоги? Та картина, яку застали лікарі, ну, перше застали це медики бригади швидкої медичної допомоги, то були тотальні судоми. Тобто дитина повністю, її м'язи були напружені, скорочені. Це, знаєте, як картинки старі. Старі картинки, коли ми колись бачили в підручниках, як описували правець. В людини настільки спазмовані м'язи, що він дугою вигинається і стоїть на п'ятах, і на потилиці торкається ліжка. Тут дитина була вся настільки спазмована, що вона не могла говорити. Вона не могла повертати голову, вона могла рухати руками і ногами. Тобто всі м'язи були спазмовані. Безумовно, були якісь перші ознаки, мабуть, на які батьки не дуже звернули увагу. А перші ознаки можуть бути такими, що починають спазмуватися, ну, судоми виникають в м'язах шиї, обличчя. Дитині стає важко говорити, важко відкрити рот, щоб їсти. Вона відчуває головний біль, дратівливість. Ну, не кожна дитина може це описати, але кожна, ну, батьки можуть помітити, що дитина не може відкрити рот, їй важко повернути шию. Деякі батьки іноді сприймають це як прояви вірусної інфекції, там, що, ну, лімфоузли запалились, там, припустимо, ангіна, да, і тому біль в горлі, тому не може повернути шию. А насправді ось це є першими ознаками правця. А далі вже включається, вражається всі м'язи, і спина, і тулуб, і кінцівки. І саме небезпечне, що
спазмуються м'язи дихальних шляхів, в першу чергу голосових зв'язок, і може на цьому фоні наступити зупинка дихання. Це дуже небезпечно. Наразі яка ситуація з цією дівчинкою? Вона була госпіталізована в інфекційну обласну дитячу клінічну лікарню, так? Так, так. Дитина знаходиться в відділенні реанімації. Вона на штучній вентиляції легень, оскільки ці судоми, які в дитини є, їх не можна зняти один раз і назавжди. Вони купуються медикаментами. В такому випадку в нас вже є досвід, ну, на жаль, такий досвід, як вести таких дітей. Діти ведуться в стані, ну, седації. Це значить медикаментозний сон. Або можна навіть сказати медикаментозна кома. Для того, щоб постійно знімати ці судоми. Тому що вони вражають і мозок, і вони небезпечні для дихання, і вони дуже болісні для людини, яка це переносить. Дитині ввели специфічний імуноглобулін. В нас є в області, він був доставлений Міністерством охорони здоров'я України, специфічний протиправцевий імуноглобулін, ввели максимальну дозу. Це може інактивувати той токсин, який є. Але те, що той токсин, який вже попав в м'язи і робить свою дію, вже складно вивести. І тому ці судоми прогнозовано, вони можуть досить довго, і до 2 тижнів, і до 3 тижнів перебіг їх може бути. Чи роблять лікарі якісь прогнози стосовно подальшого лікування і взагалі самопочуття дівчинки? Ну, прогнозів на даний час не роблять ніяких, оскільки основне – дитину постійно тримати в стабільному стані, щоб не було порушень з боку нирок, щоб не було порушень з боку серцево-судинної системи. Тобто, щоб справлялося серце при необхідності його підтримувати, щоб дитинка тримала тиск. А судоми, ну, скажімо так, з нашого досвіду були дітки, які могли, ну, якщо легкий перебіг і середньоважкий перебіг, це буквально тиждень-два, а перебіг судоми потім йде на покраще. А в нас, на жаль, є досвід, коли дітки поступали в такому важкому стані, і вони були на штучній вентиляції легень до 2 місяців. Тому на даний час сказати, наскільки швидко вдасться вивести дитину з цього стану, це досить складно. Пані Тетяно, вакцинація від правця входить в календар обов'язкових щеплень, так, профілактичних, так? Так. Давайте нагадаємо нашим глядачам, взагалі, як виглядає цей календар, коли робиться перша така от прививка, так, щеплення. Я одразу хочу зауважити, що правець досить коварний збудник. До нього імунітет дуже нестійкий. До речі, якщо людина перехворіла на правець, вона ж може перехворіти їм другий раз, третій раз і п'ятий раз. І вакцинація, на жаль, не може досягнути пожиттєвого імунітету. Тому саме від правця, так же, як і від дифтерії, від кашлюка, людина потребує декількох щеплень. Це йде перше щеплення в 2 місяці, зараз по календарю щеплень. Дитина має провакцинуватись тричі з проміжком в 2 місяці. Це в 2, в 4, в 6 місяців. Потім йде 4-те щеплення в 1,5 місяця. І потім, перепрошую, 18 місяців, 1,5 року. І потім щеплення в 6 років і в 14 років, але в 16 років. Але далі кожна людина, коли переходить вже в дорослий вік, має що 10 років собі поновлювати щеплення від правця і від дифтерії. Власне, це тримати мусять на контролі як самі пацієнти, так і сімейні. Сьогодні сімейні, так, лікарі. Розумію. Бо вони є вже членами багатьох родин, так, вони знають абсолютно все про ті родини, якими опікуються. Наскільки тут є високою свідомість сімейних лікарів? Я розумію, що, можливо, чіпаю таку тему, яка є болючою, тому що є певна категорія лікарів, які, можливо, в період того, що країна переживає весь світ ситуацію з COVID-19, от саме вакцинування від правця відтерміновують. Чи є така ситуація? Так. На жаль, так. Ми всі розуміємо, що коли була об'явлена пандемія на коронавірус, безумовно, багато хто злякався, і батьків, і медичних працівників, припинили щеплення, але це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно, і про це кажемо не тільки Міністерство охорони здоров'я, не тільки Центр громадського здоров'я, про це кажуть і Всесвітня організація охорони здоров'я, що на даний час, якщо ми припинимо щеплення,
то ми отримаємо спалахи інших хвороб, ті, які ми, від яких ми захищені щепленнями. Ми тільки недавно вийшли з спалаху кору. Ще поодинокі випадки реєструються. По правцю ми щороку маємо від 3 до 5 випадків, ну, у дітей і у дорослих по області щороку захворювання на правець. Тобто на даний час система охорони здоров'я просто може не справитись з тим навантаженням, що має додатково до коронавірусу, якщо ми будемо мати ще спалахи інших інфекційних хвороб, які можемо запобігти вакцинацією. Тому на даний час вся нормативна база, да, вся та база, яка регламентує роботу сімейного лікаря, стоїть на засадах вакцинації, продовження вакцинації. І Всесвітня організація охорони здоров'я наголошує на тому, що під час пандемії, під час карантинних заходів, ми не можемо припиняти планову вакцинацію. І тому зараз ми вже маємо, ну, такі регламентуючі документи із рівня Києва, із рівня Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, як організувати щеплення. Зараз амбулаторії не заповнені пацієнтами. Все-таки більшість пацієнтів консультуються з сімейними лікарями по телефону. І абсолютно реально організувати щеплення в амбулаторіях, це значить попередній дзвінок сімейному лікарю. Або сімейний лікар телефонує, безумовно, ви праві, телефонує своїм пацієнтам, щоб нагадати, вам 4 місяці, вам треба зробити чергове щеплення. І призначити чіткий час. Тобто, щоб не було скупчення, ну, мам і дітей в поліклініках. І коли отакі кроки зроблені, коли медичні працівники в захисних масках, коли пацієнти приходять такого в захисних масках, і тоді ми мінімізуємо контакти, ми мінімізуємо ризик того, що підхватить дитина коронавірус або її супроводжуючі, але ми реально зможемо забезпечити вакцинацію. І, на щастя, зараз більшість сімейних лікарів все-таки, ну, йдуть по цьому шляху, організовують такі прийоми по запису, організують різні входи в амбулаторії для пацієнтів з вірусними інфекціями, да, або з якимись іншими скаргами, і здорових пацієнтів, для того, щоб все-таки вакцинувати дітей і дорослих в тому числі, і якось запобігти спалахам інфекційних хвороб, які ми можемо запобігти. А пані Тетяна, наскільки готова область в плані забезпечення тими препаратами, от, власне, для порятунку, так, якщо раптом, отак, з дівчинкою 10-річною? Ну, скажу так, що в нас на даний час є імуноглобулін протиправцевий, в нас є протидифтерійний антитоксин, в нас є протибутулінистичний, це я перераховую ті такі досить складні захворювання, є сироватка проти отрути змій. Тобто в певний запас сироваток і імуноглобулінів, які зможуть врятувати життя пацієнтів, він є. Але він не безмежний. Це такий ургентний так, запас. Так, це ургентний запас. От, на один важкий випадок ми можемо витратити від 15 до 25 флаконів імуноглобуліна, в залежності від дитини або це дорослий. А на даний час в нас по протиправцевому імуноглобуліну близько 60 флаконів. Флаконів ще є в запасі. Тобто запас є, але краще не доводити до імуноглобулінів. Краще зробити щеплення, яке захистить, яке дасть можливість не доводити до крайньої межі. Правець, якщо вже сталося, він більш легкій формі протікає в дітей чи у дорослих? Ви знаєте, це залежить від статусу, імунного статусу. Безумовно, найважчий перебіг – це в тих, хто взагалі не має щеплень, те, що стосується дітей. А для дорослих важливо, коли останнє щеплення проводилось. І, на жаль, ми мали смертні випадки від правця у дорослих в такому віці – 50+, тобто коли люди вже 20-30 років не проводили собі щеплення. Тобто, мабуть, останні щеплення були ще в школі в 16 років і протягом 30, а то й 40 і більше років не повторювали щеплення. Безумовно, значить, імунітету, захисних сил не було і перебіг був також важкий. І дуже важливо ще, це скільки
яка рана, скільки збудника попало в рану, як оброблена рана. Це також дуже важливо, тому що деякі, ми так по старій звичці, використовуємо перекись водню. Але це не дезінфектант. Нам треба використовувати правильний дезінфектант і правильно обробити рану вдома, для того, щоб максимально забрати збудник з рани. Добре, продовжуйте цю тему, що має бути в домашній аптечці, щоб правильно обробити так. рану, якщо це не перекись водню. Це, по-перше, треба бути готовим, коли є рана, треба її промити. Знаєте, механічне промивання водою з миючими засобами, вона також очищає рану від збудника, від кусочків землі і бруду, які попадають, в яких буде збудник. Наступне – це просушити рану, безумовно, не розтирати, тому що це може бути боляче. І далі спирт в місні дезінфектанти або дезінфектанти без спирту. Їх зараз великий перелік, але там має бути написано, що це дезінфектант проти вірусів, зазвичай пишуть вірус СНІДу, вірус гепатиту Б і С, але там має написано проти більшості бактеріальних чинників. Тому що, в принципі, спирт вмісні або сильні дезінфектанти без спирту, вони дієво впливають на те, щоб вбити цього збудника. Для дітей важливо дезінфектант, який не пече. Тому що ми розуміємо, що рану обробити дитині декілька разів, а рекомендується в день, коли рану отримали, хоча б 2-3 рази, максимум 4 рази обробити за добу цю рану. Безумовно, це стрес для дитини. Є такі препарати, як йодомарин, є хлоргексидин, є препарати октенісепт. Ну, я називаю такі розповсюджені препарати, які дієві для дезінфекції, які не викликають таких різких дискомфортних явищ при обробці, і якими можна ефективно обробити. Тому що якщо ми просто капнули дезінфектантом одну каплю, це неефективно. Треба гарно обробити, обробити края рани і декілька разів повторити цю процедуру. Ну, літо, він якраз той період так. сезонний для того, аби були збиті колінця у дітей так. і пізнання світу в них так. розширилось. Ну, дитинство без збитих колінець – це не дитинство, так. напевне. І тут батькам треба уважно зараз вас дивлячись і слухаючи, замислитись, якщо немає зробленого щеплення так. і десь відійшли від норми так, угу. дат календаря, так. то потрібно на це не те, що зважитись, а вже зробити рішучий крок. Так, безумовно. Вже треба передзвонити своєму сімейному лікарю. Запитати, тому що сімейний лікар має всю документацію і в електронному виді, і в паперовому виді, які щеплення зроблені, які пропущені. Знаєте, це називається індивідуальний календар щеплень. Так. Тому що від залежності від віку кожній дитині, якщо вона не повністю щеплена, має відпрацювати свій індивідуальний календар щеплень. І безумовно, можна наздігнати все. Да, якщо дитина не щеплена, її більше 2 років, ми вже не зможемо їй зробити вакцину від туберкульозу, вона вже не робиться. Або якщо старше 4 років, ми вже не будемо робити від гемофільної інфекції. Але від правця, від дифтерії ми можемо зробити в будь-який вік і в будь-який час. Зараз вакцина є, вона в достатній кількості для ревакцинації, для вакцинації дорослих. Тому, безумовно, треба телефонувати сімейному лікарю, уточнити, що треба зробити, і прийти вакцинуватись. Чи є якийсь певний підготовчий період до такої вакцинації? Або ж після вакцинації, чи потрібно якийсь такий зберігати певний стиль життя для того, аби спокійно організм переніс таку реакцію? Ну, перше, безумовно, ми рекомендуємо, що не треба планувати в день вакцинації досить рішуче змінювати місце проживання, місце перебування, якісь подорожі планувати. Це звичайні рекомендації, оскільки вакцинація може викликати біль в місці ін'єкції, вона може викликати певну температурну реакцію. Це є нормою? Так, тобто 50% людей, яким проводиться щеплення, будуть мати підвищену температуру. Особливо діти, вони більш бурно реагують.
І це не є погано. Це не є погано. Коли йде температурна реакція на вакцину, це не значить, що погана вакцина. Це значить, що у дитини така індивідуальна реакція на цю, на саме на цього збудника, який ми щеплення, з якого ми зробили. Тому батькам рекомендую я завжди в день вакцинації і 2-3 дні старатись не планувати подорожі, не планувати якихось днів дитячих таких зібрань, тому що це ризик інфікування іншою інфекцією після вакцинації. Але ні в коєму разі не треба думати, що вакцинація знижає імунітет. Ні, вакцинація стимулює наш імунітет, вакцинація підштовхує боротися з збудником. Підготовки до вакцинації ніякої не потрібно. Безумовно, батьки мають контролювати, чи є підвищена температура тіла в дитини. Це проконтролює ще й лікар при огляді, коли дитина буде на огляді. Безумовно, огляд лікаря обов'язковий перед щепленням. Обов'язковий. Це треба горлишко подивитись, послухати легені, щоб не було ознак гострого захворювання. І після щеплення багато лікарів, я також рекомендую своїм пацієнтам, що треба мати під рукою жарознижуючі препарати. Якщо температура піднімається вище 38,5 градусів, або якщо дуже сильний біль в місці ін'єкції, навіть з маленькою температурою, то ми радимо препарати такі, як парацетамол, ібупрофен в віковій дозі, для того, щоб полегшити оцей перебіг після щеплення. Зроблено щеплення від правця, і на часі тема з COVID-19 не стихає. Так. Наскільки тут може бути взаємо якась така ланцюгова реакція? В період того, коли зроблено щеплення, імунітет, він не послаблюється, ви кажете, так? Він не падає в своєму статусі. Але батьки все одно будуть хвилюватися, аби дитина ніде не наразила себе на іншу недугу. Ну, ви знаєте, Всесвітня організація охорони здоров'я чітко рекомендує, що щеплення під час карантину або при контакті, можливому контакті з інфекційним пацієнтом, щеплення проводиться, воно не зупиняється, воно не вплине на реакцію після щеплення, воно не вплине на імунітет. Можливо, десь і підстигне імунітет, щоб боротись з іншою інфекцією. І тому боятися, що дитина, якщо проведено щеплення, а протягом певних днів буде контакт з інфекційним хворим, що дитина гірше перенесе це інфекційне захворювання, ні. Це, ну, таке не прослідковується. Ми ж все-таки маємо вже великий досвід по щепленням, багато десятиріч досвід. Тому не треба боятися робити щеплення, коли в суспільстві є підвищене захворювання на якесь інше інфекційне захворювання. Не треба цього боятися. Головні точки тих тем, які найбільше цікавлять глядачів, ми з вами зачепили. І тепер ваші рекомендації, пані Тетяно, для тих, хто відмовляється або ж, можливо, переглянув свою точку зору щодо щеплень. Ну, перше, я завжди рекомендую. Зважуйте ризики самого важкого захворювання, від якого можна легко захиститись. Не бійтеся, не бійтеся, довіряйте своєму сімейному лікарю, довіряйте медичним працівникам, які мають велику інформацію про саму вакцину, про можливі ризики захворювання, про можливі ускладнення захворювання. І ще, я завжди кажу, захищайте себе, захищайте свої родини, захищайте своїх дітей. Дякую вам за дуже цікаву і змістовну розмову. Телеглядачі отримали великий об'єм інформації, право вибору робити тільки їм, і віримо, що цей вибір буде вірним. Нехай вам щастить. Говорили сьогодні з експертом програми «Лінія здоров'я». Тетяна Бондаренко була у нас в гостях, про небезпеку правця і про методи профілактики цієї недуги. Єдиним, який є, щеплення. Нехай щастить, бережіть себе і будьте здорові!